Давайте вище його, що ви його так клеїте? У житті кожної школи, університету, коледжу рано чи пізно настає момент, коли якийсь політик забажає попіаритися на тлі їхнього навчального закладу. Сьогодні настав такий день і у нас. Гадаю, це найкращий день для досягнення і моєї мети. Такого ідеального моменту я чекав 3 роки. Не соромтесь, робіть свою справу, я все одно нічого не чую в навушниках. Ви купили чай і булочки руки. Чорний, ти що твориш? Ти взагалі з глузду з'їхав? Що ти тут робиш? Взагалі-то я працюю. Ось есе перевіряю. Яке есе? З якого переляку в туалеті? А де мені працювати? У мене немає кабінету. І до того ж, Оксана Іванівна, ви самі мені дозволили обирати будь-яке місце. Ще раз питаю, ви дасте мені особистий кабінет? Угу. 3 особистих кабінети і кортеж. І де мені працювати? А де хочеш. Артур, ти навмисне саме сьогодні таке виробляєш. Сьогодні дуже важливий для нас день. Приїжджає кандидат у мери. Буде купа журналістів, телезйомка. Ми повинні скористатись моментом, щоб підняти імідж нашого коледжу. Я навмисне? Ні, звичайно. Давай так. Ти допоможеш мені, а я допоможу тобі. А от цього місця детальніше, будь ласка. Я обіцяю тобі виділити окремий кабінет. А ти забираєш звідси свій стіл, вимітаєшся сам і... І допомагаєш мені скористатись моментом. Зустріч з кандидатом і телезйомка повинні підняти рейтинг нашого коледжу. Домовились. Серйозно? Угу. Ти згоден без додаткових умов? Не вірю. Домовились. Ельвіра? Що трапилось? На тобі лиця нема. Тебе макіяжна поліція оштрафувала? Життя мене оштрафувало. Мене все дістало. Я щодня приходжу сюди і навчаю якихось дебілів. Мене оточують лузери. Коди теж, як і я, приходять і навчають дебілів. Де просить у цій рутині? Я не про таке життя мріяла. Згоден. Життя лайно. А в тебе що трапилось? Окрім того, що життя лайно. Пам'ятаєте, я Стьолочкою мутив. Маргаріта звуть. Ну, така висока, під 2 метри. А, так, пам'ятаю. Вона ще в нас тут лампочки вкручувала. Ага. Так от, прикиньте, ця вівця вчора ввечері відмовилася йти зі мною на побачення. Вона типу виходить заміж. Так а хіба ти її сам не кинув 2 місяці тому? І що? Ти що, збирався з нею одружитись? Ні, звичайно. Ти що, дурний? Мене просто обурює, що вона обрала не мене. Ось, знайомтесь. Це наші викладачі, а це... Джордж. Політтехнолог нашого кандидата у мери Олега Володимировича Лиси. Джордж з Англії. З Англії? Джордже, друже, радий вас бачити. Почувайте себе як вдома, і ми дуже раді, що ви до нас завітали. Джорджу потрібна ваша допомога, тож я на вас розраховую.
Добрий день. В сумці це підручники. Ні, 9 сканвордів поспіль, то забагато. Мене звуть Ельвіра, я викладачка англійської мови. Ми можемо з вами вільно спілкуватися вашою рідною мовою. Ні, дякую, мені потрібна практика української. О, жодного персня, це добре. Ну, адже руки залишаються такими ніжними. Дякую. Оксана Іванівна казала, що вам потрібна допомога. Яка саме? Так. Я прагну, щоб промова Олега Володимировича перед студентами була, скажімо так, актуальна саме для вашого коледжу. А чого у вас тут так багато? Щось в мене живіт скрутило. На чому я зупинився? Згадав. Мені потрібна максимальна інформейшн про коледж, про життя та проблеми сучасних студентів. Олег Володимирович має бути дуже добре орієнтуватися у цих питаннях. Взагалі без проблем. Я можу організувати вам екскурсію. Розповім всі тонкощі і деякі секрети нашого коледжу. Ну, типу, я теж те саме можу взагалі-то організувати. Без образ, але я обираю екскурсію пана Артура. Ну, ходімо. Що ж це за день сьогодні такий? Вночі мені наснилося, що я не пройшов відбір на конкурс зі швидкісного поїдання шаурми. Потім ця дилда Маргарита вирішила вийти заміж і не за мене. А тепер ще й з екскурсією кинули. Сьогодні всі вибирають тупо не мене. У вас дуже незвичний коледж. Ваші історії неймовірні. Неймовірні, але життєві. Ось, наприклад, ви знаєте, хто це? Має бути якийсь видатний професор. Це наш випускник. Він настільки полюбив вчитись, що навмисне провалював іспит. Ну, щоб лишитись на наступний рік. Бачите, випустився вже сивим. Incredible. Артур, навіщо ти про таке розповідаєш? Ти ж начебто є домовленість з Оксаною Іванівною. Я знаю, що роблю і що кажу. Джордже, вам цікаво? Надзвичайно. Ну, гаразд. Тоді продовжимо. Так, ми розуміємо, наскільки інноваційна наша система оцінювання студентів. Коли студенти після іспитів отримують від викладачів живі троянди і переходять на наступний курс, то є дуже емоційний момент. Я сподіваюся, Олег Володимирович згадає про це в своїй промові. Звичайно, це дуже корисний інформейшн. А ще в нас є курс майнінгу. Майнінг? What? Так, майнінгу. У нас є факультет прогресивних технологій, там вивчають майнінг, блогінг, стримінг тощо. Але ми не забуваємо про свою історію. Саме тому нещодавно в коледжі відкрився факультет архаїчних професій. Там навчаються кожум'яки, щуролови, чумаки, сажотруси та повитух. Та перестань, Артур. У нас є такий факультет, щось я про це не чув. Саме тому екскурсію веде пан Артур. А може, кави вип'ємо? Так багато інформації. Хочеться відпочити. Чудова ідея. Можете відпочити? З Ярославом. А ми продовжимо. Продовжимо. Зараз матуся вас сховає. Ага! Піймала? Нащо ти так? У мене серце ледь не стало. А це помста за те, що хтось сачкував увесь ранок, а мала б зі мною керувати підготовкою до заходу. Фух, я вже стільки плакатів цього кандидата розклеїла, що просто його вже ненавиджу.
Та я той, не встигла. Ну, вибач. Я просто вдома отруїла тарганів і не хотіла, щоб кицьки дихало отрутою. Але не знала, куди їх дівати, і тому запізнилася. Які кицьки? Ці кицьки. Так, а тут нема нікого. Як нема? Вони втекли! Це ти їх напугала! Де тепер шукати? Що тепер робити? Звідки я знала, що ти кішок до коледжу принесеш? Ну, що ти їх взагалі сюди притягла? Ну, щоб подихала отрутою! Розумієте, сучасна молодь фізично слабка. Тому на фізкультурі ми транслюємо відеоуроки фізри для молодших класів сусідньої 57-ї школи. Це дозволяє уникнути психологічних травм та перевтомлення серед більшості студентів. Ну, а для заліку їм достатньо просто вгадати назву вправи. Це винахід Оксани Іванівни. А як вам подобається колір стін? Це я фарбував. Гарний? Ярославе, я взагалі не розумію, навіщо ви марнуєте на мене час? Не зрозумів? Джордж, ви такий напружений. Давайте я вам зроблю масаж. Я володію багатьма техніками. Тайський, масаж лотоса, гілка, сакури, боді, тантрицини. Ні, дякую. Ельвіро, Ярослав. Так, так. Ви можете мені допомогти? Я в боргу не залишуся. Це особисте прохання. Тобто ви хочете, щоб я вам допоміг? Я згоден. Треба забезпечити максимальну явку студентів на зустріч з Олегом Володимировичем. Готові це проконтролювати? Той, хто найкраще впорається з цим завданням, отримає від мене сюрприз. Ви розумієте, про що я? Так, я розумію. Дарина, ну не переживайте так. Ми обов'язково їх знайдемо. І Оксана Іванівна про них не дізнається. Та мені вже плювати, дізнається вона чи ні. Мої пупсики, це моя сім'я. Де вони, що з ними? Паганіні, пухнастий і попка. А якщо їх фура зіб'є? Яка фура у коледжі, Дарина? Так, досить скиглити. Запам'ятай, ми – команда. Ми разом. А разом ми – сила. Добре. Добре. Пухнаста попка, Маганіні! Пухнаста попка, Маганіні! Але я думаю, якщо ми розділимось, то ми їх швидше знайдемо. Бачили тут кицьок? Я перепрошую, котиків бачили? А може ви бачили десь котиків? А ви бачили десь котиків? Котики ніде не пробігали? Кицьок бачили десь? А може ви бачили? Наживка. Чим годують котів? Фінальна станція нашої екскурсії – кабінет літератури. Дуже дякую тобі, Артуре. Ти мені надзвичайно допоміг. Я твій боржник. Я зроблю все, що ти забажаєш. Не зрозумів? Тепер зрозумів. Тамара, Тамарочка, Люба, мені терміново треба склянка молока. Юлічка, зараз буде перерва, так і натовп нахлине. Візьми сама у холодильнику. О, супер, дякую. Звідси! Стій! Ай, блін! Ох, ти суперова кицька! Я...
десь сховались. Цікаво, хто з вас Паганіні, а хто Пухнасте? Чи попка? Тихо. Шкода ж, у вас тільки дві. Не подобається сидіти у каструлі? А не треба було кусатись. Тамарочко, дякую тобі. Ого! Я не поняла, що це за грабіж серед біла дня? Ти що, вообще обнагліла? Просила склянку молока, а взяла кастрюлю м'яса? Ти не так все зрозуміла. Ага, не так. Ну, дай сюди. Я вже звикла, що так Ярик робить. Але ти, Юль, як тобі не соромно? Ай-яй-яй-яй-яй. Семен! Що? Що-що? Ось тобі на переработку. Фух. Оце так екскурсія. Реально знайшов пригоди на свою сраку. У повному сенсі цього слова. А ти чого такий, наче жабу ковтнув? Ельвіра нагнала більше студентів, ніж я. Він точно обере її, щоб подарувати свій сюрприз. Ой, не думаю, що Жоржина обере Ельвіру. Ти прикинь, він виявився не прихильником традиційних сімейних цінностей. Що? Що-що, гей він. Щойно до мене свого гуся підкачував. Та ладно тобі. Угу. Не вірю. Не вірю, що він обрав тебе замість мене. Як він міг підкочувати до тебе, якщо він бачив моє тіло? Ти при своєму розумі, Ярик. Я цього так не залишу. Ось побачиш, він обере мене. Що ти милиш? Ти ж по жінках. Дозволь тобі нагадати, ти гетеросексуал. Угу. Це справа принципу. Ти програєш. А я й не граю. І сам ти гетеросексуаліст. Просто ненавиджу. А в тебе що сталося? Теж в якусь гру намагаєшся виграти? Уявляєш, що цей Джордж учворив. Я нагнала повний зал студентів, а цей мудак подарував мені кепку. Якщо ви розумієте, про що я кажу. Бо, являється, я не розуміла, про що він каже. А на що ти розраховувала? Ну, вже точно не на кепку. Він молодий, багатий, іноземець. Працює в політиці. Це був мій шанс вирвати з тієї клоаки. Це годі. Ти не повіриш, але твої шанси значно вищі, ніж ти думаєш. Він закоханий в тебе по вуха. Ти прикалуєшся. Я серйозно. Ти гадаєш, чого він вас тоді з Яриком відіслав? Щоб побільше про тебе розпитати. Він мені всі вуха продзищав. Що вона любить? Чи є в неї хтось? Чи може їй сподобатись? А кепка? Ну це ж прямий натяк. Ну не дарма на ній написано. Це мій вибір. От я дурепа. А я відразу й не зрозуміла. Та взагалі, кому я можу не подобатись? Тобі зрозуміло, що треба робити? Там було тільки дві? Так, дві. Третю знайдемо пізніше. Ще раз запитую. Тобі все зрозуміло, що треба робити? Та зрозуміло, зрозуміло. Ой, вдавилася. Всім дякую за допомогу. Мені вже краще. Якщо б не ви, все. Кінець. Вони тут, всередині.
встигли. Мені потрібно побути наодинці. Ти щось інше одягнути не міг? Виглядаєш, наче я 17 років. Байдуже. Заради перемоги я готова на все. Прикинь, Джордж виявився геєм. Він залицявся до чорного. Я його відіб'ю, а він зверне увагу на мене. Це Педік обере мене. Що ти чешеш? Який тобі Педік? Він справжній мужик, і він обрав мене. Сама ти мужик. Він глінаміс. І він обере мене. А для чого він тоді подарував мені кеп? Бачиш, написано, це мій вибір. Тобто я його вибір. Ні, я. Ах ти ж мудра. А ти тупа тьола! Я? Ти! Ти тупа. Що ви робите? Припиніть! Я впевнений, все буде супер. Промова готова. Зала Full House. Всі чекають на вас. Ну, як то кажуть. З Богом. Бачив, тут бійка, я ще нічого не сказав. Ні, все скасовано, Все під контролем. Що якийсь тінейджер з щастя поділити? Не хвилюйтеся, мене ще до бійки всього ковбасило. Зараз взагалі труситься. Ти знаєш, це мої перші вибори. Я і до того був як на голках, і зараз. Так, випийте ось це. Що це? Все буде good. Це дуже міцний настій валер'яни. Ви зовсім не будете хвилюватися. Так, досить. Все пройде як по маслу. Ваша промова викличе фурор. Я вас запевняю. Добрий день. Я Олег Лиса. Мені дуже приємно, що ви прийшли сьогодні, дуже дякую за нашу зустріч. Мені приємно, що свою передвиборчу кампанію я починаю саме з вашого коледжу. І я сподіваюся, що саме ви, майбутні стримери, майнери, глашатаї, шуролови та повитухи, є найкращим майбутнім нашого міста. Я щиро бажаю вам кожного року отримувати від ваших викладачів прекрасні живі троянди та... Пиши заяву на звільнення. Ні, ще гірше. Ти цілий рік будеш в мене працювати без зарплатні премії, а потім я тебе звільню. І тільки не треба казати, що цей, вибач за алегорію, не твоїх рук справа. Моїх? Я не розумію, навіщо. Ми ж з тобою домовились. Я поставила тобі умову. Хочеш кабінет? Зроби мені послугу. Ти погодився. Все вірно. Тільки я погодився для того, щоб нагадати вам, що не треба ставити мені умови. Адже саме про це ми домовлялися, коли вибрали мене на роботу. Оксана Іванівна, ну ви ж знаєте, я ненавиджу, коли мною відверто маніпулюють. Залишаю вас наодинці з вашими думками. Ти хочеш стати як Дарина? А нафіга тобі ця кеська, Юль? Треба. До речі, де Дарина? Якби я знала. О, починається! Ці істоти! Нормально?
Ну, я зазвичай довго не думаю. Це, типу, моє нутро – рятувати людей. Ось такий він, справжній герой. Скромний та сміливий викладач. До речі, на сайті «Кращі люди нашого міста» користувачі вже обрали Ярослава Даниловича неофіційним викладачем року. Я хочу висловити особисту подяку, щиру подяку всьому викладацькому складу цього коледжу. Аж і особисто директорці Оксані Іванівні Ковдрі. Адже якби не її кадри, то, можливо, мене вже і не було. Кароліна Слюсарчук спеціально для новини «Місто Плюс». А хто молодець? А я молодець. Кого обрали вчителем року? А мене обрали вчителем року. Іванівна, ви бачили тільки що останні новини? Саме тому я і прийшла. Вітаю з новим кабінетом. Цей щедрий жест потребує пояснень. В усіх новинах тільки й говорять про наш коледж. Батьки телефонують і питають про умови вступу. Вони хочуть, щоб їх діти навчались тільки у нас. Розумієш, натяк? Починаю здогадуватись. Виглядає так, ніби я виконав ваші умови. Але до кицьки я не маю жодного відношення. Це вже не важливо. Нарешті твоя паскудна поведінка принесла потрібний результат. І хто в нас тут казав, що ним не можна маніпулювати, а? Смирись, Артур Андрійович. Я перемогла. Дуже дивне відчуття. Начебто й переміг, і водночас, наче тебе зґвалтували. Не думав я, що досягнення моєї заповітної мрії подарує значно менше задоволення, ніж шлях до її втілення. Життя – дивна річ. Вітаю! Нікому котика не треба. Знайшов цих бешкетників на кухні. Поладні, буркочуть. Я їх заберу. Бог! Бог Настя, Бобка! Погоди!